Бучі близько сотні людей зібралися на площі Героїв Майдану, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні, 4 роки тому, у Києві від куль снайперів загинули сміливі українці, що протестували проти свавілля влади Януковича. Вони віддали життя, захищаючи ідеали демократії, громадянські права та свободи. Це прості громадяни, які з палицями в руках, з будівельними масками, з фанерними щитами йшли проти автоматів, кулеметів. Вони не боялися. Вони йшли вперед. Для того, щоб кожен із нас мав можливість жити в європейській, демократичній, вільній країні. На площі Героїв Майдану у Бучі зібралися мешканці міста, які ніколи не забудуть страшні події 2014 року. Вони помолилися за загиблих, а також шанували пам'ять відважних героїв покладанням квітів. Учасник тих подій Анатолій Кушнірчук розповідає, що це були страшні картини хаосу та боротьби. І зараз вірить, що все було недаремно, адже люди почали відчувати себе справжніми українцями. Сприймати було дуже тяжко, коли рядами викладали цих людей, і серед них були дуже молоді люди, і їм дзвонили телефони. І ніхто не наважувався підійти, той телефон підняти. Один наважився підійти, підняти, подивився, що мама дзвонить. І, ну, тяжкі картини, звісно. Я вірю, що ці смерті людські, життя, які віддали люди, да, я вірю, що вони не надаремні. Це дорого коштувало нашій нації ідентифікувати себе українцями. Дуже багато жалю, печалі, жалко хлопців, які загинули дуже сильно. Тому що були добрі, хороші хлопці всі на Майдані. Я був в 31-й сотні, у нас 4 чоловіка на Майдані, як було тоді, загинули. А потім всі пішли в АТО, і в АТО дуже, ну, зараз дуже мало, але всі в основному загинули хлопці. Ми повинні бути вдячні цим людям, що вони підняли питання гідності людини на такий рівень. Вони дали за це своє життя. І нам кожного дня треба пам'ятати про те, що ми гідні жити в такій країні, гідні здобувати майбутнє для наших дітей. 20 лютого назавжди стало для нас Днем Героїв Небесної Сотні. Однак сьогодні варто згадати про всіх, хто віддав своє життя за свободу України впродовж останніх років. Герої не вмирають. Вони живі, доки живі у нашій пам'яті. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».